Міжнародний кримінальний суд видав нові ордери на арешт російських посадовців. Якщо рік тому перші ордери отримало російське політичне керівництво, зокрема президент Росії Володимир Путін, цього разу МКС узявся за військове. Екс-командувача Чорноморського флоту Росії адмірала Віктора Соколова та командувача дальної авіації Військово-повітряних сил Росії генерал лейтенанта Сергія Кобилаша суд вважає причетними до ударів по енергетичній інфраструктурі України у минулий осінньо-зимовий період. Точніше, не просто причетними суд стверджує, що вони або самі віддавали накази або знали про вчинення злочинів своїми підлеглими і ніяк їх не зупинили. в Україні чи де інде будь-який солдат в Україні або деінде, чи то державний, чи не державний гравець у ситуаціях, де поширюється наша юрисдикція, неодмінно перебуває у нашому фокусі уваги. Ми діємо активно. У нас є мета, і ми не дамо міжнародному праву збліднути у посібниках. Воно має захистити тих, хто страждає. Якщо ваша найперша реакція на такі новини, що ж цих людей ми все одно не побачимо на лаві підсудних у газі, це можна зрозуміти, бо поки що це справді так. Однак ця подія важлива з низки причин. Вона засвідчує результати тривалої спільної роботи українських правоохоронців та МКС, а ще фіксує новий вид злочину, за який російських посадовців готовий покарати міжнародний суд злочини проти людяності. Що змінює новий ордер на арешт? Розповідаємо у цьому відео. Що найперше, давайте ближче познайомимося з обвинуваченими. Ви точно чули про Віктора Соколова у вересні минулого року, коли з'явилися повідомлення про його загибель після удару українських сил по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Кілька місяців було так і неясно, чи справді Соколов помер. Але в лютому російські телеграм-канали почали писати про відставку Соколова після затоплення російського десантного корабля Цазаркуніков. Але МКС Соколовим зацікавилася через інше. Після приходу на посаду командувача флоту восени 22-го він особисто віддавав накази про. Регулярні пуски ракет Калібр по українській енергетичній інфраструктурі через це у травні минулого року СБУ і повідомила йому про підозру. Сергій Кобилаш до війни проти України командував бомбардуваннями у Чечні, Грузії та Сирії. За даними СБУ, уже під час чеченських війн він мав справу із використанням заборонених касетних боєприпасів та вакуумних бомб. І 16-го року Кобилаш обіймає посаду командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Росії. Саме він у 22-му році керував бомбардуванням Маріуполя. СБУ оголошувала Кобалашу про підозрюва. Озредвічі у січні 23-го звинуватила його в агресивній війні і посяганні на територіальну цілісність України, а в листопаді через його імовірну роль у ракетному обстрілі житлового будинку в Умані, що призвело до загибелі 23 людей. У чому саме МКС звинувачує Соколова та Кабулаша? Суд вважає, що атаки на цивільну інфраструктуру можна визначити як воєнні злочини, де надмірна шкода завдана саме цивільним. До речі, попередні ордери на арешт для Путіна та Марії Львової Білової за депортацію українських дітей суд теж видав саме за воєнні злочини. Та на думку МКС, російське військове керівництво вчиняло не лише їх. Дуже важливо, що ці дві особи, ці два військові командири російські обвинувачуються не лише у вчиненні воєнних злочинів, а й злочинів проти людяності, що ймовірно також відкриває суду е, можливість і перспективу далі працювати. Не лише з категорією воєнних злочинів а й зі злочинами проти людяності у римському статуті основоположному документі МКС, зазначено, злочини проти людяності це масштабні та систематичні атаки на цивільне населення. Причому цей напад швидше за все вчиняється свідомо. Ключовою тут є шкода, завдана цивільним, відповідно до положень міжнародного права, навіть якби росіяни цілилися по цивільних об'єктах, вважаючи, що вони тимчасово є військовими, і навіть якби у них були підстави так вважати, це не звільняє від відповідальності. Бо шкода для цивільного населення все одно непропорційно більша. Ці звинувачення для мене є очікуваними. Я вважаю, що це природній шлях, щоб ті, хто вчинив воєнні злочини, були притягнуті до відповідальності, тому що вони є ядром злочинності в Росії, і прокурор МКС говорить про те, що Росія зосереджується на цивільних особах, навмисно націлюючись на цивільних та цивільні об'єкти. Для мене це суть захисту, викладеного в Женевських конвенціях для забезпечення захисту цивільних осіб. Росія порушує це щодня. Джилет, юрист міжнародник який раніше працював у офісі прокурора МКС, зауважує, в обвинуваченні суду є цікава деталь, яка може пов'язати дії військового керівництва Росії безпосередньо із Путіним. Це період, за який було вчинено злочини, згадані в ордері на арешт, із 10 жовтня 2022 року по березень 2023 третього лише за два дні до 10 жовтня відбулася досить успішна українська атака на Керченський міст. За нею послідувала заява Путіна перед радою з національної безпеки Росії 10 жовтня, де він сказав, що Росія завдаватиме ударів по енергетичній інфраструктурі, і він надав дуже чітку інструкцію. І це очевидно втілюється в дії високопоставлених осіб, включно з цими двома згаданими в обвинувальному висновку. Це демонструє звинувачення, якщо їх буде доведено, будуть частиною ширшої стратегії, щоб потім притягнути Путіна до відповідальності за ці атаки. Можливо, шляхом нового обвинувачення або на додаток до вже існуючого обвинувачення проти нього. чому на те, щоб оголосити про новий ордер на арешт міжнародному кримінальному суду знадобився рік. По перше, тут варто зважати на специфіку справ саме проти військового командування країни. На перший погляд, довести в тут простіше, бо військові працюють за чітким ланцюжком командування, ієрархією і наказами і тому ми маємо багато випадків із колишньої Йогославії, де ми успішно переслідували військових начальників генерального штабу, таких командирів, як командувач силами боснійських сербів Радко Младич за низку злочинів, включно з геноцидом, воєнні злочини, злочини проти людяності. Водночас справи, які стосуються артилерійських обстрілів або ракетних атак великої дальності, можуть бути складними у доведенні. Легко передбачити, що сторона захисту може сказати: обвинувачення націлювалися на військові цілі, або що об'єкт, який був уражений, був фактично військовим об'єктом, або що в нього взагалі влучили випадково. Тоді пов'язати подію та злочинця складніше. По друге, варто пригадати особливості роботи МКС: у суду немає поліції, яка могла би приїхати у потрібну країну і заарештувати обвинувачено. Часом це трапляється Випадково, наприклад, людина втрачає владу, опиняється у тій країні, яка може її видати або щось інше. Тож, за словами Марка Еліса, доказова база на такий випадок має бути просто бездоганною і її підготовка потребує часу. Ми говоримо як про ймовірну пряму відповідальність, наказ про ці атаки. А також ми посилаємося на концепцію відповідальності командування, коли високі військові офіцери, які знали або повинні були знати, що ці злочини відбуваються, і не зробили нічого, щоб зупинити їх. І не покарали підлеглих, які їх вчинили. Ордер на арешт Путіна та Марії Львової білової минулого року мав свій ефект. Із майже 20 тисяч депортованих Росії українських дітей, про яких відомо офісу обуцмена понад п'ять сотень вдалося повернути. За словами Дмитра Лубінця, саме ордер на арешт дозволив залучити міжнародні зусилля до повернення українських дітей додому. Чи матимуть подібний ефект і нові ордери на арешт, наприклад, стануть певним стримувальним фактором? Сказати складно, Маркелі радить не сприймати міжнародне право аж настільки обнадійливо, просто зараз. Втім, ордери це свідчення того, що увага міжнародного кримінального суду прикута до злочинів, які скоює Росія в Україні це може змусити військових лідерів та політичних лідерів у Росії двічі подумати, але я б не перебільшував це. Бо гадаю, що такі люди, як Путін та інші, мислять інакше, і їх це не дуже лякає здається, поки що міжнародний кримінальний суд не перейшов до геноциду, який деякі експерти вважають найважливішим злочином. Однак це не означає, що геноцид тут взагалі вже списали з рахунків. Звісно, він ще може з'явитися у наступних обвинуваченнях та ордерах на арешт, але здається, що поки прокурори МКС будуть справи із найсильніших, найбільш доказово пов'язаних типів злочинів. Можливо, те, що ми побачимо в майбутньому. Це буде ширший набір звинувачень, які більш цілісно охоплять цей конфлікт. у цьому відео. Ми окреслили основне, що нам потрібно розуміти, про нові ордери на арешт проти російської верхівки, видані міжнародним кримінальним судом. Так, покарання Росії за скоєні в Україні злочини. Це справді тривалий і складний процес, однак дуже важливий. І ми намагаємося відстежувати його основні кроки для вас. Тож, щоб нічого не пропустити, не забудьте підписатися на суспільне новини і ділитися цим відео.